Колона рівнян з жовто-блакитними прапорами з написом «Льонокомбінат» рушає від головпоштамту до Театральної площі. Участь у живому ланцюгу можуть взяти ті, у кого сьогодні вихідний чи закінчилась зміна. Усі вони вважають, що Україна і українці достойні гідного життя. Я сьогодні в цьому ланцюзі тому, що я хочу жити краще. У мене є діти, у мене є внуки. І я побачила, що євро в нашій державі. Діти і діти, і всі люди живуть краще, ніж ми. Тому я сьогодні тут на Майдані. Я вважаю, нашому суспільству треба йти до Європи. На місці стояти не потрібно, тому що це наше майбутнє, наших дітей і внуків. Жила в Європі, там цінності, люди свободні, вільні, щасливі. Всі щасливі, від того всі відштовхуються. Пойміть, всі щасливі. А ми нещасні. Тому що в нас така влада, і цю владу треба міняти. Не треба бути пасивному, треба виходити всім старим, молодим, інвалідам, всім я інвалід, я хочу жити достойно. У єдиному пориві учасники «Живого ланцюга» співають гімн України. І покажем, що ми браття козацького роду. А далі на Майдані слухають активістів і вже знають, що президент у Вільнюсі не підписав угоду. Не підписав сьогодні, підпише завтра, тому що тиск громади, він надзвичайно потужний, і всі українці хочуть жити в Євросоюзі. Всі українці хочуть прагнути до тих цінностей, які сьогодні не тільки пропагандуються в Євросоюзі, але й виконуються в Євросоюзі. Я думаю, що це все питання часу. Тим часом працівники льонокомбінату переконують, що незалежно від нинішнього рішення влади, саме своєю працею вони вже будують Європу в Україні. Ольга Ільчук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.